Після урочистої, хвилюючої миті, коли вся родина зібралася разом на святу вечерю, утворюючи словами, ділами, самою обстановкою образ багатства, щастя, миру і спокою в своєму домі, крізь тишу різдвяної ночі пробивається церковний дзвін, проголошуючи людям благодатну звістку: Христос народився, закликаючи на службу Божу. Після служби Божої зазвичай йшли колядувати. Яскравим, голосним, урочистим хором лунали по селах колядки, славлячи народженого сонця Христа. На честь такої великої події, які тільки не лунали побажання добробуту, щастя, здоров'я, співали колядки від першого дня Різдва і до Нового року. На Новий рік та Новодохрещо вже лунали щедрівки, але колядки у деяких місцевостях ще також дозволялося співати. Йдемо колядувати. Починаємо з одного кінця села, бо наше село довге. Під кожною хатою колядку, не одну тусу, під одною в одну, під другою хату. І тоді повінчаємо хазяїв, поблагословимо, як де є дочка, співаємо дочку, як де син, про дорогу, щоб ви почуєте. І так до вечора, скільки ми то 12 годин ночі молимо, скільки ми встигаємо, замолимося, на другий день знову. Зараз діти маленькі ходять так під хату, колядують. А в неділю дуже рано ще сонце не сходить. Матір Божа відліє мій, ясла все народить. Єдиної думки щодо походження слова «коляда» немає. Багато дослідників схильні вважати, що воно походить від латинського слова «календа», що означає «свято Нового року». Михайло Грушевський звертає увагу на зв'язок української назви із новогрецьким «колянта» або болгарським «коленте» – «коляда». За визначенням науковців, колядками називаються поетично пісенні народні твори, які виконуються в час і з нагоди святкування коляди, якими супроводжуються магічно-ритуальні різдвяні дійства. Як жанр, колядка пройшла довгий період становлення і побутування, і тому на її тематичну структуру, поетику наклали відбиток різні історичні епохи та світоглядні системи. Не дивно, що в колядках збереглося багато слідів до християнської міфології та апокрифічної літератури. За цей час вона значно видоізмінилась від ритмічно-речитативних замовлянь світські колядки до пісень сюжетного характеру церковні коляди. В давні часи на Поділлі колядувати мали право тільки хлопці і чоловіки. Вони заздалегідь визначали кутки і вулиці, де мали ходити. У цьому велику роль відігравала парубоцька громада, яка була характерним явищем подільського села. Значно пізніше до них почали приєднуватись дівчата і жінки. Колядували діти віком від 8 до 14 та молодь від 15 до 25 і старші. А також люди старшого віку, жінки і чоловіки, які переважно колядували на церкву або на Боже. Сьогодні нам колядують, розповідають, діляться своїми традиціями чудовий фольклорно-етнографічний гурт «Бобравка» села Лисець Донеєвецького району Хмельницької області, керівник «Твердохліб» Леся Іванівна та фольклорно-етнографічний колектив «Рогізнянка» села Рогізна Кам'янець-Подільського району Хмельницької області, керівник «Білоус» Галина Михайлівна. Тебе, дай Бог тебе
Працюючи творами язичницькими, колядки дуже повільно засвоювали біблійно-християнські елементи, які досить довгий час вкраплялися у давні тексти. Приходив дідусь такий старенький до нас колядувати, під вікно весь час співав пісню про Ірода. Одного разу по всьому світу стала новина. Ой, ходім, ходім, та й привітаєм нового царя. Ой, ходім, ходім, та й привітаєм нового царя. Одного ранку з далекого сходу три царі. З часом давні коляди поповнилися апокрифічними мотивами про народження Христа, Діву Марію, Петра і Павла. І оскільки Біблія була малодоступна простим неписенним людям, то народ складав твори, у яких відображав своє бачення біблійних образів та мотивів. Добрий вечір тобі, пане господарю, До біблійних коляд належить значна кількість церковних пісень, які співаються на Різдво. Ці твори сформувалися у середовищі церковно-приходських громад і увійшли в народний побут. Вони позбавлені язичницьких елементів і за тематикою є суто біблійними. Не згадати слова Івана Франка, що там, де наша колядка черпала зміст прямо з оповідання євангельського, а форму – з пісні народної, і де надто правдиво релігійний настрій і глибоке чуття автора здужали перетопити і далекі від себе елементи в одну органічну цілість. Там тільки ми одержали пісні взірцеві, твори високої поетичної стійкості, яких би не повстидалась би жодна література на світі. Твори, котрі справедливо і по заслузі здобули собі серед народу таку широку популярність і не стратять її доти, доки серед народу тривати буде тепле чуття релігійне і прив'язання до своїх гарних та поетичних звичаїв і обрядів. І земля, небо, і земля, нині торжествують. Ангели з людьми, ангели з людьми весело празнують. Де Христос родився, радість обіймає душу, коли чуєш архаїчний, автентичний спів колядників, коли бачиш яскраву юрбу колядників-дітлахів або групу людей старшого віку, які мандрують по вулицях міста чи села з зіркою, дзвоником, веселим сміхом і радощами, славлячи народженого Ісуса Христа. І спадає думка, що дійсно зійшлося небо і земля у загальній радості, любові
і добрі. Чудо повідаю, а за